Це буде низка заходів. Перший із них – це новонароджені у вишиванках. Це захід, коли мер міста Хмельницького разом із молодими та ініціативними приходять у перинатальний центр та дарують новонародженим у ніч на день вишиванки власне вишиванки. Але цьогоріч ми додамо до свята більшої атмосфери, також якихось, можливо, інших подарунків і також подаруємо настрій. Далі наступний захід – це відбуватиметься флешмоб до Дня вишиванки, оскільки святкування до Дня вишиванки припадають на третій тиждень травня. Цьогоріч це співпало із святом із Днем пам'яті репресованих. Робитимемо флешмоб, де відтворюватимемо контур вишиванки, але це буде флешмоб із елементами реконструкційно-театралізованого дійства.